Вантажівка та трамвай – аварія в Миколаєві. Миколаївська теплоелектроцентраль почала роботу з подачі тепла. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Сьогодні на перехресті вулиць Громадянська та Кузнецька сталася дорожньо-транспортна пригода за участі трамвая та вантажівки з цистерною олії. В результаті зіткнення вагон 11-го маршруту зійшов з колії. Станом на 16 годину рух на ділянці автопригоди ускладнено. На місці працює поліція. Водії вантажівки та трамваю від коментарів відмовляються. На момент зіткнення в салоні електротранспорту знаходилось 4 пасажири. Травм в результаті ДТП ніхто не зазнав, говорить командир взводу поліції Заводського району Ігор Касьяненко. ДТП сталося о 14:30. Водій цистерни рухався по вулиці Кузнечній напрямку Маломорської вулиці. У попутному русі також рухався з ним трамвай, не пропустив водій фури трамвай, котрий рухався також у напрямок вулиці Маломорської. Повертаючи ліворуч, водій, з його слів, дав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався назустріч, повертаючи ліворуч, не побачив трамвай та допустив зіткнення. Ну, як ви бачите, трамвай наклонився та може впасти. Ведеться регулювання дорожнього руху, всі служби оповістили. Зараз у найкоротший термін оформлюється ДТП та чекаємо, поки прийдуть всі служби. Ревізор-інспектор відділу безпеки міського електротранспорту Володимир Кір'якіді говорить, як саме прибиратимуть трамвай з рейок. Ставити будемо краном, звичайно ж, адже трамвай зійшов з полотна. Спочатку треба його відтягнути від фури, інакше не вийде, адже там метал. Потім вже краном треба зачепити його і поставити на колію. Все буде залежати від поліції, як оформлять ДТП, як оформлять схему і зроблять відповідні заміри. Чи вплинуть наслідки аварії на звичний розклад руху трамваїв 11-го маршруту, сповіщатимуть на сайті підприємства. Каже, можливі пошкодження колій. Визвемо службу путі, вони зроблять заміри. Викличемо службу сполучення, вони також виконають заміри і перевірять стан колій. Це буде проведено обов'язково в цілях безпеки. Адже цілком ймовірні обірвані розтяжки чи якісь розширення. Як водій вантажівки відповідатиме за скоєння ДТП, буде відомо після з'ясування всіх обставин автопригоди. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Від ранку почалися роботи з подачі тепла до будинків та об'єктів соціальної сфери підприємства «Миколаївська теплоелектроцентраль». Тривають роботи з випробовування клапанів. Зараз виконуються роботи по пуску газу на котли ПрАТ «Миколаївської ТЕЦ». Розпломбовано відну засувку, зараз знімається глушка для подальшої подачі газу на наші енергетичні котли. Після того, як буде знята глушка, будуть випробовані клапани та технологічний захист. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує 3 райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаєві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. 31 жовтня подача тепла почалася на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго». Вже запрацювали 44 котельні зі 101. Повідомлення про замінування Миколаївської обласної клінічної лікарні та Катедрального собору Різдва Пресвятої Богородиці не підтвердилося. Про це повідомила речниця Нацполіції Олена Бережна у коментарі нашим кореспондентам. На місці працювали патрульні, кінологи та група піротехніків. Сьогодні на електронну адресу до поліції Миколаївської області близько 7 ранку надійшло повідомлення про замінування обласної клінічної лікарні та церкви, яка знаходиться по вулиці Лягіна. На місце події за вказаним повідомленням виїхали слідчо-оперативні групи, кінологи, експерти вибухотехніки, патрульні поліцейські та інші спеціалісти. Вони перевірили інформацію і перевірили і самі приміщення, і прилеглу територію. Жодних вибухових пристроїв або будь-яких предметів, які могли б загрожувати життю, виявлено не було. Наразі вирішується питання про правову кваліфікацію подій та встановлюються особи, причетні до скоєння злочину.
Близько 11 години правоохоронці закінчили перевірку Миколаївської обласної клінічної лікарні. Головний лікар Петро Ремар говорить, інформацію про мінування дізнався від поліцейських. Вони дуже тщательно продивилися всю територію, передивилися, обійшли. Не бачили, не знайшли ніяких підозрілих предметів. Ми по відділеннях всіх завідуючих і медичний персонал оповістили терміново пройти, подивитися всі приміщення. Любі підозрілі предмети, сумки, чемодани, пакети, якщо будуть знайдені, терміново повідомити для того, щоб оперативно відреагувати. Ніякого не було нічого такого знайдено. Ми хворих, тяжко хворих не виводили, всі були наготові покинути приміщення по команді людей, які могли би то сказати. Нагадаємо, з 27 травня до 27 червня було замінено 545 об'єктів, установ і організацій у Миколаєві. Про це розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя. Масові повідомлення про мінування стосувалися шкіл, лікарень, дитячих садків, готелів та інших закладів міста. Жодних вибухових пристроїв тоді не було знайдено. Олександр Герес, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. І це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться вже о 19:00. До зустрічі!